На Прикарпатті масові акції протестів. Головні учасники – родичі чоловіків, які отримали повістки із військкоматів. Люди не довіряють ані обласним очільникам, ані військовим керівникам у Києві. І у них чимало запитань до влади, і вони вимагають негайних відповідей. Докладніше в наступному сюжеті. Юрій Луканюк років 20 тому вже відслужив. Зараз знову отримав повістку. Та під його опікою двоє маленьких дітей. Лишити їх немає на кого. Двоє дітей, донька зараз в лікарні, наприклад. Жінка на заробітках. От що мені робити? Скаржаться і жінки. Чого мають брати чоловіка? Чи це справді мають брати таку? Він один є годувальник сім'ї. Один у нас. І він є, не є здорова людина теж. Він не є здоровий чоловік. Брати його зараз туди на війну, мені життя нема. Мене теж не беруть. Люди бояться. Як відпустять чоловіків на війну, більше їх не побачать. Дмитро – учасник АТО. Сьогодні ж протестує разом з усіма. Приїхав на 10 днів у відпустку, товаришам телефонує чи не щодня. А пішла тяжка техніка, танки, гради стріляють, міномети. Куди ми з автоматом проти них? Там не можеш, там пекло. Дмитро розповідає, на підкріплення чекали 3 тижні. Не дочекались. Обласний комісар підтверджує, як воювати – незрозуміло. Воювати проти града немає можливості. Нічого. Ви кажете, що вони не тої зброї, яка у них є. Ви ж знаєте прекрасно, що я звертався з цього приводу. Ну це не мої компетенції. Тому в людей до влади чимало запитань. Ми хочемо пояснень від влади, ми хочемо гарантії від влади. Нас цікавить, чому тільки західний регіон воює на сході. Нас цікавить, чому найбільше грузу 200 привозять у Львівську область. Нас цікавить, чому східні області, які добре знають ті території, тікають, переховуються. Переховуються в Мочарах, переховуються в Буковелі, п'ють пиво, переховуються в місті Івано-Франківську, розбивають палатки, матюкають місцевих жителів. Протести на Прикарпатті тривають 3-й день. Люди блокують військкомати, перекривають дороги, виганяють з приміщень медкомісії. Попереджають, якщо влада їх не почує, підуть до Києва. Світлана Козлик, Марина Криворотова та вся команда 112.